шалі. Шістдесят – це жити, жити далі. Шістдесят – це роки ваші зрілі. Дідусю, ви нами любимі.
Слава Богу, брати і сестри. Я дивлюся на зал, і тут місця бачу, і там проблема. Хто проходив, то бачить, немає де сідати. Будьте добрі, займіть оцих 10 місць в хорі. Молодь, тут 10 місць, навіть більше, займіть. Зробіть це, бо я вас чекаю. Будьте добрі, діти. Я як батько вас прошу. Сядьте отут в хорі, де є місця. Вадим Анатолій, зайди, там є місця. Рома, ти з дітьми? Заходь. Ви покажіть, що ви є слухняні тут, в зібранні перед всіма, значить, ви слухняні вдома, ви слухняні будете для своїх чоловіків. То є дуже важливо. Добре, брати і сестри, ми будемо починати наше богослуження. І для першої молитви подяки я читаю місце священного писання. Лист до євреїв, перший розділ. Ми з вами в четвер мали свято Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. І в такому напрямку ми продовжуємо наше служіння. І перед нами служіння свята вспомину злиття Духа Святого на апостолів, Трійця. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Цебто світи створив, все світ створив ним, все ним створено. Він був сяєвом слави та образом істоти Його. Тримав усе словом сили своєї, здійснив собою очищення наших гріхів і засів праворуч величності на висоті. Він остільки був ліпший понад анголів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Брати і сестри, і ми прийшли перед того, який є над усе. Ми прийшли до того, який спас нас і став нашим Спасителем, нашим пастором, нашим ходатаєм. До того, через якого ми маємо очищення від наших гріхів. І Ісуса Христа, Сина Божого. Ми прийшли Йому поклонитись. І віддати Йому подяку. За все. За все. Особливо ми тут, які живемо в цій країні і в цьому краї, в цій місцевості. Ми маємо за що дякувати нашого Господа. Оте, що ми тут зібрані, і ми маємо можливість. Я не раз так, знаєте, дивлюся на життя своєї сім'ї, і приходжу в церкву з народом Божим,
радію, що в чужій країні ми на цій землі є странники і пришельці, як написано в Слові Божому. І ця земля для нас чужа, і ми так співаємо в одному з псалмів. Але навіть в цій переселеній країні, чи вірніше в цю країну, в яку ми переселилися, і ми сьогодні маємо таку можливість мати таке служіння, таке зібрання мати. В нас на Україні, в Росії, ті люди, які живуть там, не мають таких зібрань, як ми маємо з вами. То є яка велика милість Божа і Боже благословення. Помоліться Господу, подякуйте Йому, що Він є добрий до нас і велике Його милосердя. Помоліться Господа і попросіть, щоб наші духовні очі були відкриті і наші вуха, щоб ми могли почути, що Він хоче сказати. Що Він хоче для мене особисто сказати, для вас особисто. Прислухаймось і так зробімо. І ми отримаємо ще більші благословення, бо їх є в Господа дуже багато. Ми встанемо для молитви. Святий мій Боже, святий всесильний, святий всемогутний, тобі є хвала і подяка, бо належить для тебе. Бо добрий ти є Господь і велике твоє милосердя. Любий, добрий Боже, слава тобі за цю можливість, яку ти даєш для мене і для нас всіх. Слава тобі, Господи, що ми маємо ці зібрання. Слава тобі, що ти, який був сяєвом слави і образом іпостасі Божої, Господи, тримав все словом сили твоєї. І собою ти здійснив очищення гріхів наших. Розп'ятий був за нас, в жертву принесений, але й воскрес, і вознісся, і засів по правиці величності на висоті. Слава тобі, Господі, слава тобі! Слава тобі, що ти твоє Слово Святе дарував для нас, і через твоє Слово ти твою правду відкриваєш. І ми пізнали тебе, нашого Господа, і повірили, Христос Господь, бо праця Духа Святого звершувалась над нами, над нашим розумом, над нашим духом, в нашому серці. Слава тобі, Господі! Слава тобі, Святий! Слава тобі, Всемогутній! І ми перед тобою, Господь, пристаємо, і ми просимо благословіння на це служіння, яке перед нами. Господи святий, благослови наш слух і наш ум, щоб нам почути і зрозуміти, що ти хочеш сказати особисто для кожного, що ти хочеш сказати для мене, в чому ти хочеш поправити, показати, Господи, докорити. Нехай твоя праця Духа Святого звершується, Господь, в цьому служінні. Благослови молодь, цей хор, який буде приймає участь в нашому богослуженні, нехай їхні уста будуть відкриті для слави імені Твого Святого в піснях їхніх. Святий Господи, кожного брата, який буде говорити слово, Ти благослови, дай натхнення від сили Духа Святого. Ми будемо мати служіння в нашому служінні, молитву над дітьми. Господи, благослови, і це служіння, це є дуже важливо, Господь. Наші сім'ї і наші діти, вони є найдорожчі для нас. Любий Господи, і діти підуть в недільну школу для навчання. Нехай там Твоє буде благословіння, Господь, що вони істину Твою пізнавали, Господи, і ще своїх молодих років, і пізнали Тебе, Христа Спасителя, Господа. У всьому, нехай ти будеш прославлений і звеличений, святий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
початку нашого служіння будемо співати псалом «Утром, коли встає рассвіт». Брати та сестри, дорога церква, перше всього скажемо слава нашому Господу, що Господь, як вже брат Віктор говорив, дав нам таку можливість прийти в дім молитви, молитися, славити нашого Господа і просити Його благословення на це служіння. Мені прийшло на пам'ять, як Яков просив собі благословення. Давайте згадаємо коротенько, брати мої сестри. Читаючи слово Господнє, як там написано, що він перевів все, що він мав, жінок, скот, все перевів через той поток і авок, а потім сам остався і, каже, боровся цілу ніч. І ніхто боровся з ним. І каже, от наступила заря, отпусти, ібо зайшла заря. А він каже, не отпущу, поки не благословиш мене. Брати мої сестри, як Іаков знав, як він знав, що без благословення Господнього він нікуди не може йти. Він молився за благословення, як в Осії написано, каже, плакав і умоляв. Це не то, що намальовано на картинках, що він боровся за ангелом чи з Богом, ні. А в Осії написано, каже, що плакав і умоляв. Плакав і умоляв. І він добився свого. Він умолив Бога, і Бог його благословив, брати мої сестри. Як ми сьогодні, як я, Петро, як ви сьогодні боремося за наше благословення? За благословення духовне, за благословення наших сімей. Як ми стаємо в проломені, брати і сестри? Як ми плачемо перед нашим Господом? Як ми вимолюємо благословення для наших дітей? Давайте сьогодні проаналізуємо своє серце. Я своє, а ви своє. І будемо просити. Є час ще наверстати. Якщо ми щось упустили, то є ще час наверстати, брати мої сестри. І будемо плакати, будемо умоляти нашого Господа за Його благословення. Читаю Слово Господнє. 41-й псалом. «Как лань желает потоком води, так желает душа моя к Тебе, Боже.
Жаждет душа моя к Богу крепкому, живому, когда прийду и явлюсь пред лице Божия. Евангелие від Івана, 7 глава, 37 стишок и 8. Последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря, «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верит в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки води живой». Я прочитав ці два місця, де Синов Кореєві каже в 41-й псалом, «Как лань желает потоком води, так желает тебе душа моя Боже». Я чув, як розказували, що коли олені хочуть пити, вони піднімають свою голову і далеко цей запах води за багато кілометрів чують. Брати мої сестри, а давайте ми своє серце сьогодні настроїмо, як ми сьогодні чуємо ту воду благодаті Духа Святого. Як ми сьогодні, яка в нас сьогодні жажда, чи є в нас та жажда по благодаті Духа Господнього, при цій живій води. В Бога, як написано в псалмі, поток Божий полон води. Брати мої сестри, як наша сьогодні жажда, дивлячись і аналізуєш на ці останні время, на ці останні служіння, де браття говорить, Дух Святий говорив не один раз, що в нас пропала жажда, брати мої сестри, що в нас немає тої жажди. І Господь не раз звертав свою увагу, що в народі, в дітей Господніх перестала бути жажда. Як Господь може благословляти, Бог так звертався, я так дословно не переказую своїми словами, коли в нас немає жажди, брати мої сестри. Ми не раз терпіли, як би сказати, ту жажду, хотіли пити тої води, простої, для нашого тілесного тіла. І ми знаємо, яка то є жажда. А чи в нас буває жажда духовна, брати мої сестри? Щоб нам духовно возрости, щоб нам почерпнути тої духовної води, щоб нам напитати духовного чоловіка тією живою водою. Хто жаждеть? Це слова Христа. Іди ко мне і пей. Хто жаждеть? Задається питання. Одне, друге питання. Хто жаждеть? Брати мої, сестри, давайте. Я, ви провіримо сьогодні, чи в нас є та жажда. Давайте щось поправимо. Я першим можу сказати, що в мене вже не стало той жажди, яке було раніше. Як один із братів казав, стиду моєму. Ми ослабуваємо, ми є люди. Ми спосібні нарушати волю Господню. Але йдемо до Господа, брати мої сестри, такі, як є. Бог хоче, щоб ми до Його приходили такі, як ми є. Щоб ми склонялися перед нашим Господом. Щоб ми йшли до Його і просили Його благословення. А Він є на цьому місці. Він дає жажду, брати мої сестри. Каже, открой, а я наповню. Нам тільки відкрити свої серця, брати мої сестри, відкрити свої уста. І польється ця слава. Польється ця благодать, брати мої сестри. Нам тільки прийти до нашого Господа. Нам тільки возревнувати перед нашим Господом. Господи, ти бачиш моє состояння, ти бачиш моє серце. Я хочу твоєї благодаті. Я хочу оживитися духом. Я хочу оживитися тілом. Відійди на цьому місці. Читаю далі слово Господнє. Ісаїя 66 глава з першої стіжки, два стіжка. Так говорить Господь, небо престол мой, а земля подножі ног моїх. Где же построїте ви дом для мене, і где місто покоя моєго? Ібо все это судила рука моя, і все сіє було, говорить Господь. А вот на кого я призрю, на смиренно і сокрушено духом, і на трепещу пред словом моїм. І в 57 главі, каже Бог так, і сказав, «Поднімайте, поднімайте, рівняйте путь, убирайте преграду з пути народа моєго, ібо так, говорить високий, превознесенний, вічно живущий святой ім'я його, я живу на висоті небес і во святилище, і так же сокрушенними і смиренним духом, чтобы оживлять дух смиренных і оживлять серця сокрушенных, за що слава нашому Господу. Який наш добрий Бог, брати мої і сестри». Який наш добрий Бог, як нам треба дякувати нашого Господа Ісуса Христа. Каже, так, говорить Господь, небо престол мой, а земля подножі ног моїх. Где же ви построїте дом для мене, где місто покої моєго? Ібо все это судила руками, брати мої сестри. А Господь живе в наших серцях.
Брати мої, сестри, Бог каже, а от на кого я призрю. На смиренну, сокрушену духом і на трепещущу перед словом моїм. Як сьогодні нам треба смиратися перед нашим Господом? Мені перше, брати мої, сестри, хіба мені не потрібно смиріння? Я перше нуждаюся в цьому. Ми є всі люди. Є написано в Слові Господні, що ми всі согрішили, лишили слави Господні. Но милость Господня превозноситься над судом. Нам треба просити Бога смирення, нам каяться, брати і сестри. Нам треба йти до Бога такі, як ми є. Боже, ти бачиш мене, ти бачиш мої согрішення, ти бачиш мої ошибки. Але я хочу бути з тобою. Але я хочу служити тобі, я хочу черпати твою живу воду. Щоб не було, як я читав в 57 главі, щоб обирати всі прегради для того, щоб Господь мог нас благословляти. І Бог каже, я прийшов, щоб оживляти серця смиренних і оживляти серця сокрушених. Брати мої, сестри, милость Господня велика. Читаю один стишок, де каже Господь такі слова. Гори здвинуться і холми покроються, а милость мені відступить від тебе, і завет міри мої не поколеблеться, говорить милості тебе Господь. Алілуя нашому Господу! Слава нашому Господу, брати мої і сестри! Ми зараз будемо йти до молитви. Будемо смиратися перед нашим Господом Ісусом Христом. Хоча ми нарушаємо волю, хіба Господь, думаєте, не бачить нас? Бачить мене, бачить вас. Але як я сказав, Бог хоче, щоб ми йшли в простоті до Його. Отакі, як є, що ми приходили перед нашим Господом. І Він нас почує, Він нас чує, Він прийшов на це місце, щоб підкріпити мою і твою душу. Він бачить твоє серце, він бачить, ти стомлений, змучений, і з духовної сторони, може, і з плоскої сторони, з тілесної сторони. Він прийшов, щоб укріпити, оживити твоє йому серце. Слава нашому Господу, брати мої сестри. Давайте будемо дякувати нашого Господа. Давайте будемо прославляти нашого Спасителя Ісуса Христа, бо Він достойний слави, Він достойний честі, брати мої сестри. Йдемо на коліна до нашого Господа, і будемо просити, будемо дякувати, і будемо просити благословення на це служіння. Амінь. Благословене ім'я Твоє, Крамана Фітара мене глайде. О, Рамана Патер, ківене гетукив, Рамана Фітара мене глайде. Алілуя Тобі, небо, слава Тобі, мій Бог. Благословено ім'я Твоє, Крамана Фітара мене глайде. Я йду до Тебе такий, як є, Крамана Флауде. Я прошу милості Твоєї, Господі, бо ми всі є люди. Но йдемо до Тебе, просимо милості Твоєї, Господь, щоб Ти благословив нас, щоб Ти укріпив нас, щоб Ти сповнив духа всіди благодаттю Твоєю. Алілуя, Крамана Фітара мене глайде. О, Крамана Фітара мене глайде, Симпра мене глайде, Арбітар мене глайде. Хай буде милость Твоя, Господь, бо просим милости, Господь, для себе, для дітей наших, для сімей наших, для народа Твоєго, Крамана Фітара мене глайде. Хай буде милость Твоя для насліддя Твоєго. Хай прийде оживлення, Господь, наших сердець, наших душ, Крамана Клауден. Ібо ми нуждаємося в Тобі, Крамана Фітара Клауден. Алілуя Тобі, Крамана Фітара Клауден. Алілуя Тобі, небо святоє, Крамана Фітара Клауден. Оживи дух наш, Господь, Крамана Клауден. Оживи серця народа Твоєго, Крамана Клауден. І дай молитвені слова, Крамана Фітара Клайсен. Алілуя, Крамана Фітара Клайсен. О, Рабана Фітара Менегейсен Клауден. Благослови нас, Господь, Крамана Клауден. Очисти, освяти, Господь, мене першого, Крамана Клауден. Ібо ми є всі люди, Крамана Клауден. Но ми йдемо до Тебе такі, як є, Господь, Крамана Клауден. Збираємося, каже Боже, прости нас, Господь. Очисти, освяти, Крамана Клауден. Ібо нуждаємося в милості Твоєї, Крамана Клауден. Ібо милость Твоя превозноситься над судом. Алілуя, Крамана Фітара Клауден. Ой, чаня барамант, Крамана Фітара Клауден. Карбітара Менегесого, Крамана Клауден. Оживи дух народа Твоєго, Крамана Клауден. Оживи серця народа Твоєго, насліддя Твоєго. Оживи арбітара мене Клауден. Ібо Ти Бог всемогущий, Крамана Клауден. Арбітара мене Клауден, милость Твоя велика. Алілуя, Крамана Фітара мене Клауден. Ібо Ти сказав, воззови ко мне, я отвечу Тебе. О, Крамана Фітара мене Клауден. Ібо поток Твой полон води, Крамана Клауден. Напитай нас живою водою, Крамана Фітара.
Фіта Клаудан. Ібо ми нуждаємося в тобі, Господь, Крамена Фіта Клаудан. Дух Святой, наповни доразливо кожного серця. Сила благодаті твоє напочает, Крамена Фіта Клаудан. Алілуя! Алілуя! Рамана Фіта Клаудан. Глейсен. О, Крамена Фіта Клаудан. О, Крамена Клаудан. Подай свободу для наших сердец, Крамена Фіта Клаудан. Дай дух молитви для нас, Крамена Клаудан. Щоб нам прославити ім'я твоє, Крамена Клаудан. Щоб нам подняти очі свої до тебе, Крамена Клаудан. Звідки прийде поміч наша, Крамена Клаудан. А поміч наша з небес від тебе, наш Спаситель. Алілуя. Алілуя, Рамана Фіта Клаудан. Кірбата Рамана Фіта Крамена Клаудан. Алілуя, Крамена Фіта Клаудан. Алілуя, Крамена Фіта Клаудан. Постукайся в наші серця, Крамена Клаудан. І бо ти сказав, ось стою під дверима та стукаю, Крамена Клаудан. Дай нам почути голос твій, Крамена Клаудан. Поможи не пропустити нам цей голос твій, коли так ніжно стукаєш до мого серця, Господь, до серця народу твого, Крамена Фіта Клаудан. Поможи нам відкрити свої сердечні двері, арбітере мене Гейсо, Крамена Клаудан. І хай прийде твоя благодать, Крамена Клаудан. Хай прийде твоя піща для насліддя твого. Питай нас живою водою, Господь. Накорми нас сьогодні, Господь, своїм хлібом. Подай милость твою, ободри нас, Господь. Ми йдемо до тебе такі, як є, Господь. І просим прощення перше всього, очищення, освячення, Господь. Ми є всі люди, Господь. Ми спосібно нарушати волю твою, але такі, як є, йдемо до тебе, Господь. Боже, прости, помилуй нас, ріддя твоє. Помилуй, Господи, нас. Помилуй, Господи, сім'ї наші. Помилуй дітей наших, Господь. Помилуй, Господи, підростків, молодь наша, Господь. Боже, помилуй весь народ. Христос, да буде милость твоя, Христос, над насліддям твоїм, Крамена Клаудан. А особливо то останнє время, Господь, коли так сили мрака згущаються, Господь, дай твердость народу твоєму, Крамена Клаудан, щоб народ твій твердо стояв, Господь, в істині твоїй, щоб нічого не шатало його, Крамена Клаудан. Народу твого тримай, Господь, благодаті твоє. Скріпляй Духом Святим, Господь. Хай Твоя благодать міцнить і молодих, і старших, підростків, і всіх нас, Господь. Щоб нам, Господі, з'єднуватися в одне серце, в одні мислі, Господь. Щоб ми, Господі, могли наповнятися Духом Святим і благодаттю Твоєю. І надалі благослови це служіння. Благослови братів, які будуть говорити слово. Благослови хор. Хай Твоє помазання буде на ньому, Господь. Щоб цей спів, Господь, коли вони будуть співати, зливався співом ангелів, Господь, бо ми не раз серед вас переживали, Господи Ісус, це Твоє благословіння, коли Дух Святий брав участь, як Крамена Клаудан. Благослови всіх молящихся, Господь, хто має потреби, проблеми, Господь, хто має, Господі, скорбі, тісноту, і хто хоче, щоб, Господі, Ти оживив, щоб Ти укріпив, Господь, подай милость Твою, Господь, а я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, бо Ти так сказав, якщо будете просити в ім'я Сина Моєго, то вірте, що буде вам, Крамена Клаудан. Благослови народ Твій, церков Твою, ібо народ Твій нуждається в благословінні, підкріплені, Господь, благослови, підержи, укріпи, Господь, ми все доручаємо Тобі і чекаємо милості. А тобі слава, тобі подяка, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь.
Слава Богу, браті й сестри, що Бог допоміг нам на сьогоднішній недільний ранок прийти на те місце. Ми читаємо такі слова до євреїв, написано, каже, не оставляйте вашого собрання, як є в некоторих обичай. Там написано собрання. В другому виразі ми чуємо такі слова, що служіння. Але ви знаєте, я пам'ятаю вже багато років, мабуть, з 60 років вже пройшло, але я запам'ятав одного брата, який виразив такі слова. Вийшов на вулицю, щоб йти в зібрання, і глянув в ту сторону, ту, бачить, там іде один браток. Думаю, я його підожду. І вже разом будемо йти. І один доходить. А той же до нього навстрічу каже, що в служіння, брат? А він каже, ні. А той просто зупинився, що ж таке? Я, каже, йду дякувати за служіння. Бо я служу йому кожен день. Браття мої, сестри, якщо тільки бути в служінні, отак як ми сьогодні, то це недостатньо. Як би хотілося бачити всі служіння наші такі наповнені, правда, браття? Я думаю, це б не було б ошибки. Це дійсно було б служіння. І не тільки, браття мої, сестри, коли ми в кожному собранні. Але де ми не є, де ми не знаходимося, ми є на служінню.
Ми є на служінню. І в Євангелії від Івана, в 12 главі, я колись нагадував ці слова, 26 віршом, такі слова сказані. «Кто мне служит, мне да последует. И где я, там и слуга мой будет». Слава Ему, браття мої, сестри. Значить, нам треба звернути увагу. Ми всі бажаємо бути там, де наш Господь Ісус. Правда? Всі ми, і не тільки ми, а й наші діти. Правда? І наші діти. Але для того, дорогі мої брати і сестри, щось нам треба подумати, щось більше вникнути, як то, щоб попасти туди нам і нашим дітям. Звісно, сьогодні, браті і сестри, буде молитва над дітками маленькими. І те, що ми тут проповідуємо, що ми тут співаємо, для їх це ще сьогодні не зрозуміло. Але я дивлюся, знаєте, дивлюся от на зал, на ту сторону, сюди. Скільки багатько діток. І я вже думаю, я вже знаходжуся тут, як приїхав, і коли був молодший, то теж участвував в такому служінні, і ось виходив сюди, брав, і там в іншому місці брав дитя на руки, онуку або правонучку на руки, і молився за благословіння. А сьогодні дивлюся вже в хори. Алілуя! Вони сидять, вони на служінню. Браті і сестри, вони на служінню. Але за це мусило бути подвизання. Подвизання. І я би хотів трошечки і звернути увагу Слова Божого. Де ми читаємо даже, дивіться, це книга Ісуса Навина в 24 голові. Ми читаємо такі слова. Чотирнадцятого вірша. «І так бойтесь Господа і служите Йому в чистоті і іскренності. Отвергніть богов, котрі служили отці ваші за рекою в Єгипті, а служите Господу. Если не угодно вам служить Господу, то изберите себе нині, кому служить, богам лі, которым служили отці ваші, бивши за рекою, или богам аморіїв, в землі которых живете, а я і дом мой будем служить Господу». Слава Йому, браття мої, сестри, оце сказав муж Божий, а я і дом мій. Браття мої, сестри, на сьогоднішній день, знаєте, і оці попередні дні нашого служіння, воно мені так, знаєте, все в пам'яті, все в розсужденні. Починаєш, я пам'ятаю, в п'ятницю прошлу, не в цього прошло, і навіть в цю тільки що. Ви знаєте, моє серце дуже раділо. Моя внутрішня, знаєте, вона наповнювалася Божою благодаттю. Коли Господь благословляв наші служіння, коли наші діти, наша молодь виходила на це місце, я собі думаю,
якщо дасть Бог життя, а будуть браття розширяти це місце, то я думаю, я підскажу, щоб вони зробили більше тут місця. Тому що нема. Немає місця, хто виходить, знаєте, ну хочеться, Дух Святий, знаєте, побуджує в ліче пройти, але нема навіть пройти. Мало місця. Браття мої, сестри, я переживав і думаю, ви, хто були присутні, переживали, як добре бути під Божою благодаттю, коли Господь благословляє, коли Дух Святий, браття мої, сестри, сходить і поселяється в цих серцях. Але, дорогі мої, знову же хочу сказати, браття і сестри, потрібне подвизання. Потрібне подвизання. Не тільки, от, я би сказати, мати молитву, як ми будемо сьогодні мати, принесуть сюди діток, батьки, і ми будемо просити благословення на них, щоб Господь благословив їх от цих днів, дорогі мої браття і сестри. Але є дорого даже те в очах Господніх, коли тільки воно прийшло в цей світ, і мати вже бере на руки, і вона вже благословляє. Вона вже благословляє, коли його там, ну, ухажує за ним, і все життя благословляє. І так дитя росте, і благословення приходить на ці діти. Дорогі друзі мої, нехай Бог благословить і поможе, щоб, як я сказав сьогодні, ми будемо молитися, ті дітки, вони не будуть розуміти, але, браття і сестри, Господь з неба, я вірю, Він бачить всіх нас і наших дітей, і нашу ревність, і наше бажання, щоб наші діти, ми і наші діти були з Ісусом Христом, як я прочитав, де сказав сам Ісус Христос, «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там і слуга мой буде. А якщо я не слуга, а якщо хтось із нас не слує, ми не служимо Ісусу Христу, ми не слідуємо за ним». Браті і сестри, як важно і слідувати, коли зове Господь. Я припоминаю місце Івана від Матвія, кажеться, в 4 главі, там 18 вірша, коли Ісус Христос, знаєте, йшов там, був, і бачив Петра, потім Андрія, брата його, і каже, ідіть за мною. Слідуйте за мною, каже. Слідуйте за мною, і вони пішли. А потім проходить ще других, означає, слідуйте за мною. І вони пішли. Браття мої, сестри, як це приємно чути голос Божий, призив його і слідувати за Господом, бути слугою Ісуса. Бо Він нас купив, слава Йому. Він нас придбав, Він оставив небо, будучи Творцем, браття і сестри. Але прийшов на землю для того, щоб придбати нас. І ми не свої. Браття мої, сестри, ми не чужі, а ми свої нашому Господу Ісусу Христу. Ми Господні. І Він піклується про нас. Він благословляє нас. І дивіться, ми живемо під таким Божим благословенням. Знаєте, вже 16-й рік наступив, коли я тут. І я дивлюся, як росте церква. Як молодь піднімається, як діти піднімаються. Але, знаєте, і є рівно з тим переживання, правда? Особливо в батьків є переживання, щоб вони дійсно, дорогі мої браття і сестри, пішли на цю працю, на яку клече Господь Ісус, як Він кликав апостолів, який потім найменував їх. Покликав, ідіть за мною, слідуйте. І вони пішли, і яка звершувалась робота через їх. Браття мої, сестри,
Так і сьогодні хотілося б, щоб і наші діти, які родяться, яких ми приносимо пред лице Господня, які возростають, щоб вони так слідували, щоб дійсно вони могли бути тим письмом. Браті і сестри, читаємо і узнаваємо. Ми на цій чужій землі, в чужині, браті мої сестри, але хотілося б, щоб звернув цей світ на них, побачив це служіння, на яке поставив їх Господь і закликає, слава Йому. І тому читаю таке місце ще одне, і де є записано, ми читаємо притчів. Таке обращення, мені хочеться його прочитати, до, особливо до дітей. І тут з першого вірша каже так: «Слушайте, діти, наставлення отця, і внімайте, щоб научиться разуму, потому що я преподав вам доброе учення, не оставляйте заповіді моєї, ібо я був син у отця моєго, нежно любимий і єдинственний у матері моєї. І он учил мене і говорив мені, да удержить серце твоє слова мої, храни заповіді мої і живи. Приобретай мудрость, приобретай разум, не забивай этого і не уклоняйся от слов уст моїх. Не оставляй її, і вона буде охранять тебя. Люби її, і вона буде уберігати тебя. Главное – мудрость. Приобретай мудрость. І всім іменем твоїм приобретай разум. Дорогі мої брати і сестри, от що важно приобретати, браття мої сестри, приобретати молодь, діти. Як важно, це слово для вас. Будьмо послушні, слухаймося батьків, матерів, те, що вони учать, те, що вони передають, приобретати це, цим багатіти. Не земне багатство дасть щастя. Воно сьогодні є, а завтра може не статись його, дорогі мої, але приобрести Господа нашого і Ісуса Христа, і бути з ним, і мати живу віру і надію і упованія, це є важно. І тому, дорогі мої браті і сестри, не хочу вже забирати більш уваги. Я навіть не знав, що мені буде це предложено сьогодні, але дякую Богові, що Бог нас всіх любить. Я читаю таке місце Євангелія від Луки, де є записано в 18 главі, 15 віршем, такі слова. Приносили к нему, то есть к Иисусу Христу, и младенцев, чтобы он прикоснулся к ним. Ученики же, видя то, возбраняли им. Но Иисус подозвал их, сказал: «Пустите детей, приходите ко мне, и не возбраняйте им, ибо таковых есть Царство Божие». Слава нашому Господу! Браття мої, сестри, ось таке місце нам Бог до нас говорить сьогодні через Слово Своє. Коли Він був на землі, коли народу було дуже багатсько з нашим Господом Ісусом Христом, вони наслаждалися, вони бачили славу Божу, чудеса вони були, але мали для цього було, вони брали діток і дітей приводили, приносили. І Христос брав їх і благословляв. Хоча ми чуємо, возбраняли. Ну, якби, ну, тут стільки народу, а тут з дітьми таке виділяти увагу, час.
Але Христос зауважив: не робіть так, не возбраняйте, бо таких є царство Боже, отаких, браття мої, сестри, як ми сьогодні на цьому місці, для нас всіх є царство небесне. Господь хоче, щоб ми його наслідували, щоб ми в ньому були з нашим Господом. Нехай Бог благословить тому. І тому в даний час я приглашаю батьків, матерів, своїми дітками, щоб ви виходили наперед. Хористи заспівають, браття підійдуть, візьмуть на руки, будемо молитися всі і служителя за цих діток. Нехай Бог благословить, йому слава. Аминь. Стоя на наших ногах, будемо співати псалом. Благословен тот дом, где в каждом чистом сердце. Благословен тот дом, где в каждом чистом сердце. Батьки, я звертаюся до вас. Ви тримаєте на своїх руках ваших немовлятка, які родилися в вашій сім'ї. Чи бажаєте ви їх посвятити Господу на всі дні їхнього життя? Якщо да, скажіть ваше слово, да. Бажаєте посвятити. Церква, дорога, ми будемо молитися за цих дітей. Наше бажання, щоб коли вони будуть підростати, їх бачити завжди в церкві. Бачити їх завжди активними. Бачити настоящими християнами. Коли ми підростати, щоб дійсно вони, хоча діти віруючих батьків, хоча тих, які посвящають для Господа, але прийшов такий час, що вони переродилися. Ви чуєте, народилися згори від Божого Слова і Святого Духа. Щоб вони були настоящими дійсно християнами і були благословенням для церкви. І тому молитва церкви має велику силу. Ми будемо молитися, ми будемо просити: Господь, оцей діток візьми в свої руки і благослови їх. І збережи їх для Царства Небесного. В останній час, коли нелегкий, непростий час ми живемо,
коли беззаконня так умножається, коли ціль диявола одне – вкрасти, вбити, погубити, а у Господа є ціль – спасати, а у Господа є ціль – піднімати, благословляти. І тому давайте ми таку гарячу молитву звершимо, а потім Стратиля візьмуть на руки, і ми принесемо цей діток перед Боже лице, який благословляє, який казав свій час сьогодні, ми вже чули, пустіть дітей, хай вони приходять до мене, бо таких є Царство Небесне. Господь любить благословляти. І тому давайте ми всі звершаємо молитву, молимося, а Стратиля будуть брати на руки і тоді молитися, молимося всі. Боже мій, сьогодні на своїх руках я тримаю цього маленького хлопчика, який родився в сім'ї Юрій Люби. Боже, даш, я тебе умоляю благословити його, Господь, він буде підростати. Непростий, нелегкий час ми живемо. Наші судорі, я тебе прошу, збережи його всякого зла, всякого гріха. Господи, батьки дали ім'я йому Ілля. Хай він виростає, буде сильний, як був свій час сильний духовно пророк Ілля. Боже наш, хай ім'я цей Господь Ілля буде записано в книзі життя назавжди. Надарі, Господь, наділи його мудрості, Господь, страху тих божественним. Ісус, дорогі, бережи всякого зла, бережи всякого гріха, бережи всяких недобрих злих людей, від недобрих друзей, Господь, бережи. Ісус, дорогі, дай йому здоров'я, Господь. Храни всякі хвороби, які сьогодні так свирепствують в цьому світі. Наш Господь, дорогі, дай батькам мудре серце, щоб батьки були настоящі християни, щоб любили тебе і навчали свій діток, Господь Ісус, синочка, посвящали для тебе. Ісус, дорогі, ще раз те прошу, благослови цю молоду сім'ю. Хай в цій сім'ї, Господь, завжди буде благословіння Твоє. Хай Твоя охрана буде і града, Господь, це останній час. Цель диявола одна – вкрасти, вбити, погубити. І саме більше він покушається на дітей. Ісус, але Ти бажаєш спасати, а Ти бажаєш благословляти, Господь. А Ти, Господь, хочеш охраняти. І там бережи, Господь, і благослови. Ще раз те прошу, Ісус, візьми цього маленького хлопчика в свої руки. Господь, храни в руках своїх руках. А Ти сказав, що з моєї руки ніхто не похитить. Господь, держи Бог теж. На тебе надіємося ми, і тебе за все ми дякуємо. Прийми за все щиро подяку від нас, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Великий Бог, кожне дитятко є наслідя Твоє. Бо Слово Твоє гласить, що діти від Господа. Ми віримо в це, Господь, тоді кожного з них завжди спешим представить Тебе, Богу, сотворившего. И просим, чтобы Ты, Господь, Твое благословение не скрыл, не утаил, но излил на каждого из них. Мне, Господь, представлен этот младенец, имя которому Давид. И я прошу, Господи, чтобы он подражал Давиду во всем своей жизни. Верностью, чистотою, а когда согрешит, умением покаяться и осознать свою ошибку. Каждому ребенку Ты даешь талант, Господи, я верю, что и этому ребенку Ты определил свой талант. Пусть он имеет способности и возможности размножить талант, который Ты ему дал. Благослови, Господь, его здоровьем, чтобы он всегда был здоров и крепок физически и духовно, и всегда был наслаждением для Господа и для родителей также. Вот о чем мы Тебя сегодня просим, а Ты, Господь, сидящий на небесах, услышь и исполни нашу просьбу. Тебе слава и хвала за все, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Господь и Бог мой, Творец неба и земли, Господь, перед Тобой мы стоим в этот час, Боже.
Ты достойный славы и чести. Мы благословляем имя Твое святое за милости Твои, за Твою кровь святую. Аллилуйя Тебе, Господь, что живя и в этой стране, Господь, мы живем в мире. Господь, слава Тебе. И Ты благословляешь народ Твой и даешь детей, как награду от Тебя, Господи, да будет благословено имя Твое, Боже. И на своих руках я держу эту маленькую Филиппа, которую Ты дал в семью детей наших, Илоны и Славика, Господь. И я прошу Твоего благословения на жизнь его, Господь. Я не знаю, что ждет впереди, радость или горе, теснота или свобода. Господи, не знаю, где пройдут стопы ног его. Господь, но пусть это имя будет в Твоем уделе, как когда-то Ты сказал мужу своему, Господь, рабу своему, я знаю Тебя по имени, потому что Ты обрел благоволение в очах моим, Господь. Пусть этот ребенок, возрастая, будет в Твоем уделе, Господь. В руке Твоей сильный, Господь, Бога сильного Израиля, Господь. Храни его в этом мире, храни от бед калечий, от несчастных случаев, Господь, от всяких ветроучений, Господь, чтобы он возрастал в познании Тебя, Бога живого, любил Тебя, ходя путями Твоими, Господь. Охрана Твоя пусть будет над ним, и Твоя забота, Господь. Благословляй им родителей, Господь. Дай им силы, Боже, мудрости, чтобы они воспитали, Господь, своих детей в любви к Тебе, Господь, чтобы они привили еще с детских лет ту любовь к Тебе, Богу живому, хранили, Господь, Тебя, Бога живого, в сердце своем. Боже, мы придем в Твои святые руки, и Твое благословение пусть будет над ними, Господь. Тебе мы славу воздаем, поклоняясь, благословляем имя Твое святое, слава Тебе во веки. Аминь. Святый Боже, Святий Всесильний, Святий Всемогутній, Ти є наш Господь, і ми до Тебе приходимо завжди, в кожний час нашого життя, чи то в часи добрі, чи то в часи і трудні. Любий Боже, ось це дитятко, яке в мене на руках, а Ти дав його в сім'ю Кудриків. Це вже четверте дитя в їхній сім'ї. Господь святий, ми як церква предоставляємо його для Тебе. Нехай, Господі, тіло його буде храмом для Духа Святого, все життя визначене Тобою. Господи, нехай це дитя буде благословене від Тебе. Нехай це дитя належить для Тебе і буде потрібне для Тебе на всяке добре діло. Нехай, Господи, ім'я Твоє прославиться в його житті. Христос Господь, бо Ти достоїн слави від нас. Нехай батьки мають радість, Господи, від цього синочка, який прийшов в їхню сім'ю. Ти його дарував. Бог святий, Твоя охорона, Твій захист, нехай буде його тіла, душі і духа. Боже, Боже любий, збережи його в цьому світі. Збережи його від всякого зла у всякому вигляді. Любий, добрий Господи, наділи його здоров'ям, наділи його мудрістю і високим розумом. Благослови його долю особисто. Боже, Боже добрий, нехай Твоє ім'я славиться і святиться через цього сина, якому дано ім'я Осія. О, святий всемогутній, нехай наші діти, Господі, Тобі будуть і належать для Тебе. По правді, як ці мужі біблійні, які, яких ми захоплюємося і беремо приклад із них. Ісус, благослови маму, здоров'я укріпляй, тата, дай їй мудрість виховувати дітей своїх, сім'ю свою. Нехай благословіння буде на їхній сім'ї і на всіх їхніх дітках. І благослови всіх цих діток, четверо синів, які представлені перед тобою сьогодні. Нехай вони будуть служителі в церкві твоїй і тобі належать. Тобі слава, тобі хвала, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Кажу, батьки, я ще раз звертаюся до вас. Поздравляємо вас з тим, що родилися дітки вашої сім'ї. Всі четверо, як вже брат Віктор відмітив, сини родилися.
На вас лежить велика відповідальність. І тому наше таке побажання для вас. Живіть благословенним життям, християнським життям, щоб ваші дітки, які будуть підростати, брали з вас приклад. Старайтеся з своєї сторони зробити все. Вчіть дітей, моліться за їх, охороняйте їх і благословляйте їх. А останнє, що ми опускаємо, я вірю, що Господь поповняє, коли наше життя буде правильне перед лицем Божим. Хай вас Бог благословить. Будьте благословені. Візьміть слова Ісуса Навіна, які ми сьогодні вже чули, брат Іван читав, за свій девіз в сім'ї. Я і мій дім, ми будемо служити Господу. Божому благословення. Поздравляю всіх вас. Ну і після зібрання, будь ласка, зайдіть в бухгалтерію, добре, получіть подаруночок для своїх діток. Зайдіть, будь ласка. Щоб могли відмітити вас в бухгалтерії, щоб ви знали кількість дітей, скільки родилися в рік. І положіть подарунок від дітей, від церкви нашої для дітей. Церква дорога, зараз ми будемо мати матеріальне служення. Під час співу будемо мати матеріальне служення. Будемо жертвувати во ім'я Господа на діло Боже. Після загального співу хор виконує псалом. Я щаслива, що я жила в ній, і я не один, з весняний.
Ви знаєте, в нас буває так, що ми вибачаємось перед хористами, які бажають співати перед групами, а сьогодні чомусь немає. А нема перед ким вибачатися, я кажу, на боки, треба було б, щоб ще хтось заспівав. Можливо, Сергій Лавар, та я сідаю псалом. Тому що сьогодні ніхто не подавав записочок. Обично дають багато записок, що немає, не можемо вмістити в зібрані в програму нашу. Якщо є псалом, Сережа, во славу Господа, пожалуйста. Є хористи, які завжди готові петь та співати во славу Господа. В будь-який час, коли їм скажеш. Так що хай Бог благословить. Сестри, тепер хочу я жизнь свою віддати. Останні слова цього псалма. І добре тоді, коли ми дійсно своє життя посвящаємо для Господа, на всі 100% віддаємо для Господа. Боже, я вже не свій. Да і Слово Боже каже, що ми куплені дорогою ціною. Ви чуєте, якщо ми куплені, значить ми не свої. Ми залежні від того, хто нас купив. Нас купив наш Господь Ісус Христос. Заплатив ціну не золото, срібло, а ціну своєї крові. І ми є Його. Ми є від Нього залежні. Ми маємо це розуміти і маємо себе посвящати повністю для Господа. І сьогодні ми общий псалом, це останнє співали, каже, «Когда я в тебе, тогда ти во мне,
Когда я с тобой, тогда ты со мной. І це є правда на основі Божого Слова. Сейчас Господь звернувся до, чи через Азарію до народу ізраїльського і сказав: «Послухайте мене, Аса, весь Іуда і Веніамін. Господь з вами, якщо ви з ним. Да якщо ви відречетесь від нього, він відречеться від вас». Ви чуєте? Господь з нами, тоді коли ми є з ним. Коли ми шукаємо лиця Його, коли ми любимо Господа, коли ми собираємося перед ним, Господь з нами. Благословляє життя наше, устрояє життя наше, оберігає нас, хоронить нас. Бувають різні спокуси, трудності, бувають переживання, але Господь з нами. При условії, єсть ми з ним. Хай Бог благословить нас. Проте мені підказують, сьогодні оставили для пастора місце для проповіді, щоб я міг сказати слово, тому що ніколи у нас не вистачає часу. І тому я сьогодні буду говорити проповідь, буду продовжувати тему, яку я починав прошлу неділю коротенько. І сьогодні ми трошки подробніше поговоримо. Читаю я знову Слово Боже, відкриття Іоанна Богослова, третій розділ і Послання до Лаодикійської церкви, 19-20 вірш. «Кого я люблю, тех обличаю і наказываю. І так, будь ревностен і покайся. Вот стою у двері і стучу. Єсть хто услышит голос мой, отворі двір, войду к нему, і буду вечеряти з ним». И он со мною. Вот это вроде это непривычное слово. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Конечно, сегодня детям это инколи не зрозуміло бывает. Як так? Тато, мама, мене наказують, але люблять вас. И не раз так моя дружина каже: «Дітки, я вас люблю, и тому вас наказую. Щоб ви добрими були, щоб ви ростали християнами, щоб потом, коли ви станете взрослими, ви зрозуміли і скажете: добре, мамо, можливо, мало наказували, але добре, що требували від нас, дисциплінували, наказували нас, бо хотіли бачити нас християнами, добрими, прекрасними людьми. Кого я люблю, тих обличаю і наказую». І так, дальше совет Господній: будь ревностен і покайся. Я хотів би якраз на цьому останньому абзаці цього вірша зупинитися. Будь ревностен і покайся. До кого Господь звертається якраз в цьому пісні? До ангела Лаодикійської церкви. Тобто до служителя Лаодикійської церкви. Господь робить аналіз всім церквам, семи церквам Середньої Азії і робить правильний аналіз, точний аналіз. Відкриває правильне состояние церкви. І Лаодикійський каже: «Так говорить Амінь, свідетель вірний і істинний, начало создания Божье, знаю твои дела». И дальше говорит его состояние: «Ты не холоден и не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты теплый, а не горяч, не холоден, то я извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды, но не знаешь, что ты несчастен, ниж, слеп и наг». И дальше Господь совет, не оставляю просто так церковь в тупику, как советую тебе: купи у меня золотом огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться. И глазную мазью помажь глаза, чтобы тебя видеть. И одежду белую, чтобы одеться, и не видно была стромота ноготы твоей. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. И так будь ревностен и покайся. Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой, отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мной на престоле, как я победил и сел с отцом моим на его престоле. Имеющий ухо слышать, да слышит, что Дух говорит церквам. Дорогі мої, церква не бачила свого стану. Господь, как ты считаешь, что ты богатый, разбогател, ни в чем не имеешь нужды. Ты себя таким бачишь. Але коли Господь подивився, коли Господь своїми глазами, апостол Іван побачив його, очі у нього, как пламень огненный. І побачив настоящий стан Лаодикійської церкви, яка: ти не знаєш, що ти нещастен, ні сліп і наг. І далі Господь советує. І до такої церкви Господь звертається, каже: будь ревностен і покайся. Я говорив коротко прошлу неділю за покаяння, а сьогодні давайте ми поговоримо за ревність. Ревність, якої так не вистачає. Для нас, християн, це не сказано для світа цього. Вони мають бути ревностні, вони мають каятись. Це сказано для християн, для церкви Господні. Будь ревностен і покайся. Питайте, Господь робить аналіз Ефеської церкви. І кажете: ну що з такої церкви треба? Дійсно, Господь каже: знаю твої діла, знаю твій труд, терпіння і то, що ти не можеш знайти розвратних. І спитав тих, які називаються апостолами, і знайшов, що ти не такові. Ти багато переносив, і для імені моє трудився, не знімагав. Но імею проти тебе. Господи, проти такої церкви
яка много переносила, трудилась для імені Господньої, не знімагав, яка так багато вкладала в себе, яка дійсно не приймає тих апостолів, які називають себе апостолами, а не такові нашого, що не лжеці. А Господь, я маю проти тебе. Ти став першою любов'ю. Ти робив це без любові. Ти багато працював, ти багато часу вділяв, але любові там не було, але серце своє не вкладав, але душу свою туди не вкладав. І Господу це не понравилось. Я Господь прямо каже, покайся. Ви чуєте, при всьому тому це є гріх. І каже, покайся. Лаодикійська церква, Господь советує. Він дає таку пораду. І так, будь ревностен і покайся. Ви знаєте, ще коли при житті Давіда Вількерсона, одного разу Давід Вількерсон зробив таке воззвання до всіх християн Америки. І каже, дайте знати, яке своє состояння. Що ви переживаєте в церквах? Як ви дійсно приймаєте Слово Боже, проповідь вашого пастора? Зробіть оценку свою і дайте нам знати. Ми хотіли б знати наші місії, з чим обращатися до людей. І ви знаєте, як Давід Вількерсон тоді ще казав, отримав дуже багато листів, сотні листів прийшло на їхню адресу. І дивіться, що вони пишуть. Каже, подавляюще більшість пісень прийшли від людей, які страдають духовно. Почти всі вони починають так. Ми любимо нашого пастора, но... Три точки. Наша церква скучна, многие люди спять во время проповеди. Пастор боится обидеть кого-нибудь и редко проповедует о чем-нибудь негативном. Мы духовно умираем и не можем найти церковь получше. Мы тоскуем в ожидании излияния Духа Святого, желая услышать обличающее, касающее слово свыше. Пастор постоянно проповедует «любите, любите, любите», и мы любим друг друга, как раз духовно, с духовной холодностью любим. И дальше, когда пастора также писали нам, мы нуждаемся в поддержке, нагрузка очень большая. Наши люди говорят, что хотят слышать истину, хотят порицания и разоблачения греха. Но когда Дух Святой наполняет меня, я обличаю их, они уходят из церкви. Один пастор сказал, я был изгнан из 3 церквей за последние 2 года. Люди говорили мне, что они хотят, чтобы я проповедовал без всяких компромиссов. Но когда я это делал, и делал это с любовью, они отказывались это слушать. Это заставляло меня думать, остался ли кто-нибудь еще, кто действительно желает слушать истину. Вы знаете, такой коротенький выпуск я сделал, когда Давид Вилькерсон получал листы, приблизно вот такого содержания от людей. Вы знаете, все это говорит за духовный упадок. Вы знаете, мое сердце чему часто сжимается, говорит, Господи, но чему, чему такой час, когда сейчас в Скандинавии особливо, это была благословенная... Благословенні страни. Звідти пішла проповідь Євангелія на наш бувший Радянський Союз. Там дійсно були прекрасні благословенні місії. Дуже багато літератури ми отримали. На сьогоднішній день в Скандинавії, коли жінку і єпископа обрали лесбіянку. Коли сотні церквей християнських закриваються, а відкриваються мечеті. Каже, Господи, ну чому так стається? Чому сьогодні мусульмани піднімаються, які вірять в мертвого Бога, а християни чомусь падають? Відайте, не раз нас обнімає тривога. Боже наш, а що буде? Я вже колись нагадував, одного разу Сара Пейлін, яка була губернатором Аляски, звернулася до жінок на женській конференції, жінки дорогі, християни, чому, каже, сьогодні мусульмани родять дітей, в них многодітні сім'ї, багато дітей, а в нас дітей немає, а наше християнство падає, умирає. Чому? Чому, каже, та сама жінка, мусульманка, гордиться синами своїми і пише в газеті просто статтю такою, коли каже, я мала вийти заміж, я молилась до Аллаха. Дай, щоб в мене родилися 2 моїх сина, щоб вони стали шахідами, щоб вони взяли шахідський пояс, вже пішли і зірвали себе місце з євреями. І далі стаття оці 2 сина, які вже виросли, і вони це зробили. Вони діли шахідські пояса, пішли і зірвали себе. Боже наш, де вони будуть цю ревність? Так, да, це від дьявола ревність, це не від Господа. Але хватає їх сміливості, хватає їх ревності і йдуть на все, на смерть йдуть. Ради чого, кажете? А ми християни. Я пам'ятаю, читав в одній книжці за одного безбожника, знаменитого в Європі, який каже, якби я був християнином, якби я насправді вірив, що є Бог, то я, каже, на колінах по розбитому стеклу і що би всім кричав би, спасайтесь, люди, тому що прийде Божий суд і гнів Божий. Але каже, чому каже, християни бувають такі холодненькі, такі тепленькі, і вони каже, не проповідують людям, не спасають так людей, як мають це робити. Дорогі мої, Господь звертається до церкви, і сьогодні звертається до нас. І так, будь ревностен
і покайся. Ревностне служення. Не просто так багато працювати, щось суетитись, вроді щось роблю, на місії їжджу. Але робити це від душі, робити це як для Господа, робити це дійсно від глибини нашого серця, всесторонньо. Одного разу Марія прийшла і на Ісусу голову вилила цей масло, міро. По правді, це було драцене міро. Ученики засудили її, навіщо така трата? А перший Іуда посчитав вже. 200 динарів можна було отримати і роздати убогим. Але Ісус зупинив їх і сказав, оставте її. Вона зробила добре діло. Вона каже, приготовила мене к погребенню. Оставте так, вони можуть дійсно дивитися, на що ж нам потратити ці гроші. Але вона зробила це во ім'я Господа. І тому кажу, скрізь, де буде проповідатися Євангелія, буде сказано про жінку цю і про те, що вона зробила. Це зробила ревність. Хай благословить про те, що це міро обична дівчата собирала на день свого шлюбу. Вони собирали це і зберігали, і в день свого шлюбу вони розбивали це алявастний сосуд і наповнялася комната благоуханням. Але ця дівчина, ця Марія, вона посвятила це для Господа. Вона не посчиталась, розуміючи те, що прийде такий час, коли заміж треба виходити, коли це миру треба. Дорогі мої, що робить ревність? Ревність, вона робить все, вона жертвує собою. Ілля це був ревностний Божий пророк. Пам'ятаєте, коли одного разу він являється до Авдія, пророка Божого, і каже, піди, скажи Ахаву, що тут Ілля. Ахав шукає Іллю. Ахав шукає, щоб умертвити його. Авдій каже, чим я провинився перед тобою? Хіба ти не знаєш, що я богобійний, каже пророк, що я скривав пророків по 50? А ти сьогодні кажеш, іди скажи Ахаву, що Ілля тут, тебе Дух Божий восхитить. А я тоді каже, я буду лишений життя. А Ілля каже, так говорить Господь. Сьогодні я покажуся Ахаву, каже Ілля, яка зустрічається з Ахавом. Ілля, муж Божий, той, який дійсно в опасності подвигає життя своє. Він звертається до Ахава, каже, Ахав до нього, «Это ти смущаєш Ізраїля?» Ілля каже, «Нет, не я, это ти і дом отца твоєго. Ви смущаєте Ізраїля, Ахав, ти ввів Ізраїля великий гріх, це муж Божий, це реформатор був в той час». І каже, так, скажи каже, всьому Ізраїлю, хай собирається гору Карміл, і там ми подивимося, хто є Бог. Якщо Ваал, служіть йому, йдіть за ним. Но якщо є Бог, живий Бог, тоді каже, йому послідуйте. І не відповідав нічого Ахав. Собирає всього Ізраїля на вершину Карміла, і каже, собери-ка пророків Ваалових добравних, 850 чоловік, і там буде проявлений, хто є Бог на самому ділі, чи є Ваал, чи Бог. І коли собрався весь Ізраїль на вершину Карміла, тоді Ілля звертається до їх і каже, до Ізраїля, якщо, каже, Господь є Бог, то йому послідуйте, а якщо Ваал, йому слідуйте. І так експеримент. Построїмо тут, каже, жертвенник. І хай пророки Ваалові візьмуть котільця, принесуть жертву на ньому, не підкладують огня, і хай, каже, Бог дасть відповідь посредством огня. Якщо Бог, Ваал є живий Бог, значить слідуйте за ним. І так і зробили. А потім я, каже, це зроблю. Я один остався. Вас преимущество. Робіть ви перші. І зробили ці пророки Ваалові і добравні. І соводили жертвенник. І положили тільця на жертвенник. І стали взивати до свого Бога, до Ваала. Яка кричала від ранку до вечора. Яка кололи себе. Кров текла. І я став насміхатися над ними. Каже, кричіть громче. Можливо, ваш Бог спить. А можливо, десь забарився. Але во время вечірньої жертви. Коли нічого не було, Ізраїль наблюдає за цією картиною. Став Ілля, муж Божий. Дивіться, яка ревність, яка отвага, яка сміливість, яка була у вірності цьому пророку Божому. Підходить, каже, підійдіть ко мені, весь Ізраїль. Ілля став перед всім, соорудив жертвенник, зруйнований з 12 камней, по числу синів ізраїльських. Положив, каже, того тільця, облив, каже, цей жертвенник водою, каже, принесіть, каже, 4 відра води, зробіть це другий раз, третій раз, каже, вода полилася, викопав ров, вода наповнила ров цей водою. А тоді Ілля став, муж Божий, перед лицем Божим, перед всім Ізраїлем, і сказав, Господи, я твій раб, я з'явив все по слову твоєму, хай сьогодні цей Ізраїль побачить, що я один Бог в Ізраїлі, і навернеш тоді, каже, цей Ізраїль до себе. І коли звершив таку коротку молитву, дерзновенну молитву, впав вогонь, пожрав, каже, прах, пожрав камні і пожрав навіть воду, і прийняв цю жертву Іллі. І весь Ізраїль пав на лице, сказав, Господь є Бог, Господь є Бог. Перемога за Ізраїлем, перемога дійсно за Іллею, за пророком Божим, за Господом. І при всьому тому, після того, як він убив всіх цих пророків Ваалових і Добравних, Єзавель почула і возмутилась духом своїм.
і сказав, жив Господь, перед котрою я стою. Якщо сьогодні не зроблю з душею те, що зробив з душею кожного з цих пророків. І далі, коли я почув, злякався, втікаре, сів у можжевельник коста і просить смерті. Господи, хватить з мене, довольне мені, візьми мою душу, я не лучше отцов моїх. І я перед тим, ти був сміливий, ти став перед народом Божим, перед Ізраїлем, а тепер просить смерті. Ви знаєте, люди остовівали, але ангел Божий буде його, каже, вставай, Ілля, вставай, ще далека дорога перед тобою, їжка, підкопився Ілля і знову заснув. Другий раз опять буде ангел Божий, вставай, ліпьошка, кувшин води, наївся, напився і пішов. Ішов 40 днів і 40 ночей до Божої гори Харива. І там, коли він йшов в пещеру, почув голос, Ілля, чого ти здесь? Ілля каже, возревновав я, а Господи Боге Саваофі. Чому? Тому що сини ізраїльські оставили завет твій, розрушили жертвенники, пророка вбили мечом, остався я один, і моєї душі іщуть. Господь йому каже, ні, Ілля, ти не один. І ще є 7 тисяч, які я сохранив, які непреклонне колінство пред Ваалом. Може, не такі смілі, десь скриваються, але є ще мужі, які знають Господа. Возревновав я, а Господи Боге Саваофі. Як важливо дійсно, щоб у нас була ревність, а Господи Боге Саваофі. Там, де є ревність, там Бог благословляє, там Господь устрояє. Каже, Ілля, ти ще не один, тебе є 7 тисяч, Ілля, ти не довершив справи, яка возложена на тебе. Вставай, Ілля, іди, каже, помажка Азаїла, царя над Сирією, помажка Ігуя місто себе, каже, зроби все. Вибери, яка пророка місто себе Елісея, зробив всяку справу, а тоді Господь забере тебе. І Господь забрав його, вогняні колісниці забрав його на небеса, але звершив всю свою справу. Ревність по Бозі, по ділі Божому. Ми читаємо, Біблія говорить про те, що за Ісуса це був кроткий, смиренний агнець Божий. Голоса не було слышно на вулицях його. Но одного разу, коли Ісус війшов в храм, і подивився цю картину, як дійсно в храмі проїздить торговля, яке дійсно, можна сказати, в храмі робиться не те, що має робитися. Христос возбудився ревністю, зробив біч і став виганяти, як всіх торгуючих і покупаючих. А прокинув, каже, скам'ї, а прокинув ці всі їхні гроші, міновщиків став виганяти, мав власть і силу. Ніхто не прикословив. І коли очистився храм, приступили к ньому хреми і сліпі, і він ісцеляв їх. І ученики згадали, каже, є ж написано, ревність по домі моєму снідає мене. Ви чуєте, в ревності по ділі Божому, по домі Божому Христос, кроткий, молчаливий агнець, взяв біч і став чистки робити в храмі Божому. Дорогі мої, ревність по Бозі. Одного разу, це є саме Єгу, який вже був поставлений царем в Ізраїлі, він зустрів Іонадава. Запросив його до себе на колісницю і сказав, «Єсть твоє серце розположене к моєму, так, як моє к тебе, тоді взайди на колісницю». І дав йому руку, і ти піднявся, так, говорить, розположено. А тепер, каже, поїжджай зі мною і смотри на ревність мою. Видаєте, Бог ізбрав Єгуя, щоб він унічтожив весь дом Ахава, по слову пророка Божого Ілії. І він це робив, каже, «Їжджай зі мною і дивись на мою ревність». Що робить ревність? Пам'ятаєте, коли Ізраїль согрішив перед Богом? Тяжкий гріх звершив. Мойсей на горі Синай получає заповіді. Мойсей получає слово від Господа, а Ізраїль робить тільця. А Ізраїль обращається до Аарона, каже, не знаємо, що з Мойсеєм, цим мужем Божим, але зроби нам Бога, каже, щоб я вів нас далі в обітовану землю. І Аарон не устояв. Я сказав, у кого є серги, дайте мені. Все золото своє дайте, кинув його в вогонь і вилив тільця. І коли Господь сказав Ілді, Ілля, сходь уже, каже, сходь, тому що, каже, там народ розвратився. Коли Мойсей зійшов з гори, побачив цю картину, бросив скрижаль, розбив. Чому? Ревність запалилася в його душі. Там Господь прибуває. Тільки перед тим казали, Мойсей, йди на гору, а ми не будемо пориватися. Страх і трепет, земля кався, гора та димить, земля трясеться. Але прийшов короткий час, і народ відступив. І народ почав блудодействувати. Дорогі мої, як важливо нам, щоб сьогодні мати ревність по Бозі. Одного разу ми читаємо пророк Валак, цар Валак, запрошує Валаама, прийди, прокляни мені Ізраїля, тому що він йде в великій кількості, а я не можу сразитися з ним. Валаам не міг цього робити. Один раз пробував, другий раз, третій раз питався, каже, Бог ніколи не проклинає, Бог його благословляє. Але потім Валаам
дав совет, коварний, лукавий совет, недобрий совет Валакові. Хотів отримати ці подарки і хотів догодити Валакові, цару Моавіцькому. Хай не враждуйте з ними, це безполезно, вас не вийде, але ведіть контакт з ними, в союз з ними. Беріть дочок їхніх, видавайте свої дочок за хлопців їхніх, каже, і об'єднайтеся. І коли ви це зробите, сам Бог буде воювати проти них, сам Бог буде їх поражати. Ви знаєте, лукавий був такий совет даний. І так і сталося. Валак так і зробив. І почало об'єднуватися це Божа сім'я із язичським. І почали люди грішити. Ви знаєте, коли Фінієс подивився, як один із навіть начальників взяв цю жінку Моавіцьку і входить в Дом Божий, в святилище, тоді як він возгорився ревностю, взяв копійка і пронзив їх обоїх. І Біблія каже, і утих гнів Господін. Тому що Фінієс в ревності по ділі Божому зупинив гнів Божий. Церква дорога, як важливо нам сьогодні мати ревність по Бозі. Є багато місць Слова Божому, там, де була ревність. Але апостол Павел говорить в одному місці, що люди мають ревність, но не по розсужденню. Римлянам 10 розділ, 2 віршика. Імають ревність по Богу, но не по розсужденню. Є люди, які мають ревність по Бозі. Вроді во ім'я Господа Савл дишав угрозами. Він йшов в ревності по ділі Божому, в ревності по отечественних законах. Піду гнати християн, тих, які являються єретиками в його глазах. Але його зупиняє Господь. Каже, Савл, Савл, що ти гониш мене? В тебе неправильна ревність, Савл. В тебе є ревність по Бозі вроді. А в тебе немає ще відкритих духовних глаз. Зупиняє його. І Савл каже, а що повинен мені робити? Іди в Дамаск, а там тобі буде сказано, що робити. І той самий Савл, який так в ревності гнав християн, а потім скільки він пише за себе, пострадав за Господа. Був постійно в тюрмах, преслідуваннях, ганеннях. Його били, каменували, але він йшов за Господом. Чому? Господь відкрив йому глаза. Ревність. Ревність учеників в свій час. Війшли в одно селення самарійське, а там їх не прийняли. Чому? Тому що вони мали від странників. І ученики в ревності свої, Господи, як так? Тебе не прийняли? Та дозволь нам. Ми вогонь зведемо з неба і попалимо ці селення самарійське. Господь каже, не знаєте, якого ви духа. Син чоловіцький прийшов не губіть, а спасати людей, спасати грішників. Знаєте, ревність буває людей, но не по розсужденню. В одному місці апостол Павел каже, що мої узи, коли апостол Павел попав в тюрму, в узи, каже, для многих стали ревностним толчком для служення Господу, для проповіді Євангелія. Але далі каже, одні, правда, по любопрені і завісті, доказати, що Павел, ти в тюрмі, а от ми, дивись, зайняли твоє місце, а ми можемо проповідувати Євангелія. Павел, а ми можемо замінити тебе із ревності, ви знаєте, каже, по любопрені і завісті. Але Павел каже, але як би не проповідувалось Слово Боже, притворно і непритворно, а я й тому радуюсь. А я радуюсь тому, що проповідується Боже Слово. Ні, не притворному Слову, не притворному служенні, не завісті радується Павел, але радується тим, що все-таки Слово Боже проповідується, що люди говорять о Христі, що люди спасаються. І там апостол Павел каже, а я і тому радуюсь. Як важливо нам, щоб у нас була правильна ревність. Ми читаємо Євреям, 6 розділ. І каже більшість, що це є пісня апостола Павла. І він побуждає християн, щоб вони трудились для Господа. 6 розділ, 10 вірша. Ібо не праведен Бог, щоб забув діло ваше і труд любви, яке ви оказували во ім'я Його, послуживши і служа святим. Желаємо же, щоб кожен із вас для совершенної верності в надежді оказував таку же ревність до конца, дабы вы не обленились, но подражали тем, которые верою и долготерпением наследуют обетование. Апостол Павел каже, что не неправеден Бог, чтобы забыл дело ваше и труд любви. Бог не забывает, Бог замечает, Бог сознает, Бог собачит, каже. А такое бое бажання, чтобы вы оказывали такую же ревность до самого кінця, чтобы вы не обленились, рук не пустили. Коли я не раз проходжу на територію з роботи, бо я заїжджаю сюди, а тут брат Саша постійно на тій території. І не раз така, я вже просив Іваню Брагу, Іваню Хрипту, ну скажіть проповідь за добрі діла, як себе треба украшати, як робити щось добре для Господа, не просто ходити в неділю собрання. Ви знаєте, де в нього та ревність? Кожен день, зранку до вечора, бути на територію, щоб був порядок, щоб було гарно.
попідмітати, цвіти посадити, полити. Видаєте, Господь дає цю ревність. І він каже, я одного разу пережив це. Господь торкнувся мого серця, я зрозумів, що на цій землі не можна жити так просто, прожити, не роблячи ніякої доброї справи. І коли був на Україні, строїв молитовні дома. І в одному селі, і в другому, і в третьому. Щось платили, щось так просто жертвував. А приїхавши в Америку, кожен день на території, на території. Церква дорога, як важлива нам, щоб в нас була така ревність. Ревність по ділі Божому, по праці на ниві Божій. Що ми робили щось для царства Божого, для служення. Ви знаєте, одного разу Господь сказав через Мойсея, що не хоче, щоб була построєна скинія собрання. І треба собрати необхідне для скинії. Ви знаєте, коли народ став жертвувати, коли приносити, то собрали стільки, що вже Мойсей каже, все, зупиніться, стоп, каже, достатньо, каже, аж забагато буде. Народ мав ревність і починав жертвувати. Що аж Господь сказав, що вже достатньо. І Мойсей каже, достатньо вже. Були моменти, коли народ ізраїльський був дуже ревностний, коли жертвував, коли Давид в цей час подивився, каже, я живу в кедровому домі, а дім Божий, а така ця скинія простенька така. Я бажаю побудувати дім Божий, прекрасний, гарний, озолочений. Господь подивився, каже, понравилось йому. Добре те бажання, Давид. Але каже, Нафану, піди, скажи рабовому Давидові, що він не построїть дім для мене. Чому? Тому що він чоловік воїнственний, проляв багато крові. А дом Божий має строїти мирний чоловік. Прийде час, коли син його, Соломон, який стане царство, буде мирний, мирний цар, він построє дом для мене. Але в Давида серце було наповнене любов'ю до дому Божого. Він починає собирати матеріал, собирати фінанси, кошти. Бо майбутнє має бути прекрасний дом Божий. І він собирає. І Давид при всьому тому, що він так багато жертвував, весь народ побуждав, перші начальники жертвували, дивилися, як Давид жертвує. А Давид каже, а у мене є ще моє собственне ім'я, моєї сім'ї, яйце, яке пожертвую на діло Боже. І там ми читаємо у Паралипоменон, де описується, як Давид, 29 розділ, давайте ми хоч трошки зачитаємо, як Давид жертвував, як люди дивилися на Давида. Перше Паралипоменон, 29 розділ і з першого віршика. І потім так само подражали Давидові і починали жертвувати. І сказав цар Давид всьому собранню, Соломон, син мой, которого он избрал, которого одного избрал Бог, молод і малосилен, а діло те великое, потому что не для человека здание это, а для Господа Бога. Всеми силами я заготовил для дома Бога моего золото для золотых изделий, вещей, серебро для серебряных, и медь для медных, железо для железных, и деревья для деревянных, камни оникса, камни вставные, камни красивые и разноцветные, и всякие дорогие камни, и множество мрамора. И еще по любви моей к дому Бога моего есть у меня сокровище собственное из золота и серебра, и его отдам я для дома Бога моего, сверх всего, что заготовил я для святого дома. 3000 талантов золота офирского и 7000 талантов серебра чистого для обложения стен в домах, для каждой из золотых вещей и для каждой из серебряных, и для всякого изделия рук художнических. Не по усердствию ли еще кто жертва сегодня для Господа? И стали жертвовать начальники семейств, и начальники колен Израилевых, и начальники тысяч и сотен, и начальники над имением царя. И дали на устроение дома Божия 5000 талантов и 10000 драхм золота, и серебра 10000 талантов, и меди, и 18000 талантов, и железа 100000 талантов. У кого нашлись дорогие камни, те отдавали и их в сокровищницу дома Господня на руки Иехиилу, герсетинянину, и радовался народ усердию их, потому что они от всего сердца жертвовали Господу, также и царь Давид весьма радовался. Замечайте, царь Давид разумів и знал, что не вся слава будет ему, что и не побудует дом Божий, что будет его сын Соломон, але при всьому тому, каже, из любви к дому Божьему у меня есть собственное сокровище, и це я хочу пожертвовать на дом Божий, тому что дом будет прекрасный, для Господа він будується. І коли начальники дивилися, каже, і вони стали слідувати за Давидом, і стали жертвувати. А народ дивився, як начальники, і вони стали жертвувати.
і почали їх жертвувати, і побудували дім для Господа. Церква дорога, перед нами теж предстоїть будівництво. Я вірю, що ми зможемо побудувати. І не треба брати більше зайома, бо ми вирішили зайом більше не брати. Побудувати за те, що люди пожертвують на Дом Божий. Я вірю, що скоро нам скажуть, що є перміти. Нам треба будуватися. Я бажаю, щоб во ім'я Господа, для діла Божого, ми були жертвені. Щоб дійсно ми були ревностними. І свою ревність доказували на самом ділі. Хай Бог допоможе нам дійсно завжди, завжди бути ревностними до кінця. Рук не опускати. До цього часу нас Бог благословляв. Я вірю, і надальше Господь нас не оставить. Давайте будемо розуміти. Ми живемо на цій землі один раз. І прийде час, коли все нажите ми оставимо. Самі дорогі, гарні машини ми оставимо. Самі прекрасні дома оставимо. Але добрі діла, які йдуть слідом за нами, підуть за нами. А те, що ми зробили во ім'я Господа, для діла Божого, воно там буде чиститись у Господа. Як важливо нам. Як казав колись молодий один проповідник, я ще не хочу, щоб Господь прийшов, забрав мене, бо я так мало потрудився для нього. І так стидно мені буде глянути в лице апостола Павлу, який своє життя посвятив для Бога, який так багато жертвував, трудився, а як такий ще бідний, з пустими руками, стане перед Божим лицем. І получу віночок, так він сказав образно, із ромашок. А я хочу мати золотий, прекрасний вінець. Церква дорога, як важливо нам сьогодні посвятити себе для Господа, щоб потім отримати награду. Хто знає ділить добро, каже Слово Боже, а не ділить, тому гріх. Господи, невже гріх не робити добра? Так, хто знає робити добро і не робить, тому гріх. Моє бажання дійсно, щоб народ Божий цей останній час мав ревність. Щоб ми дивились, Господи, якщо ти мусульмани, да вони так собою жертвують раді якогось мертвого Бога, того, якого не мав живих. Якщо другі релігії, а вони собою жертвують, своїх дітей посвящають, своє життя жертвують, то я християнин, який йду у небесну вітчизну, який знаю, що мене там чекає, який раді Господа, який життя своє віддав за мене, тим більше має бути жертвений, тим більше маю посвятити себе, тим більше має бути ревностний для діла Божого на всяку добру справу. Хай Господь допоможе нам, щоб дійсно ми були ревності. Будь ревностен і покайся. Хай Бог допоможе нам бути ревностними во всякій Божій справі. Читаю нужди, які поступили до нас, і будемо мати нашу заключну молитву. Будемо молитися, щоб Господь возбуждав ревність в нас, щоб нам ніколи рук не опускати, щоб ми розуміли, що останній час ми живемо, щоб дійсно мусульмани сьогодні не піднімалися, але нам проповідати Слово Боже, нам молитися, нам пробуждатися і розуміли, що ні, наші церкви мають поповнятися, наші молитовні дома мають розширатися, християни мають спасатися. Чому? Тому що наш Бог є Бог живий. Йому ми служимо і за нього ми проповідуємо для людей. Хай Бог благословить нас в цьому. Читаю записочки, я також об'яви зроблю, і ми будемо мати нашу останню молитву. Значить, така об'ява. Сьогодні є розпродажа м'ясних продуктів. Продовження буде в середу і п'ятницю, де буде ще великий вибір продуктів. Значить, група молодих братів Вифлієм, це наші молоді браті, які підростки, які часто співають, в липні, каже, будуть їхати, від'їжджати на Україну на 3 неділі. Будуть приймати участь в організаціях, відвідувати інтернати. Кошти підуть для благодійних цілей, не для оплати подорожі. Квитки куплені за свої кошти. Дякуємо за вашу участь в цій справі. Значить, рішили ці молоді братики поїхати в Україну подрудитися. Нормально, хорошо. Хоча дорога поїздка, але ще раз взяли кошти за свої, білети за свої кошти, батьки за їх взяли, але поїхати на своїй рідній мові, щоб вони там поспівали, потрудилися, побачили дійсно, вони вже багато хто з їх, я думаю, в основному всі, родились в Америці, не були на Україні, хай поїдуть з Америки, потрудяться там на Україні. Якщо ви побажаєте щось купити там, будь ласка, можете купити, і ці фінанси підуть на те, щоб там допомагати сиротам. Один тільки інтернат десь там біля світі, зякають, більше 400 дітей в ньому. Більше 400 дітей. Коли було запитано, а що їм туди привезти? Каже, що ви привезете? Там маса дітей, каже, які будуть дивитися на вас такими глазами, каже, щоб щось помогли. Ну і каже, що не привезете, якщо по конфетки дасте, і тим вони будуть раді і будуть дякувати для вас. Так що, хай поїдуть наші молоді братики і трошки оцінять життя в Америці. О, це дуже корисно. Я не раз так кажу. Їде група на Мексику, поїдьте. Хай їде молодь, хай подивляться і оцінять трошки життя. І тоді відкриваються холодильники, де скажуть, мамо, нема ще їсти. Тоді, коли місця нема в холодильнику. Але коли подивляться, як там люди живуть, як приїжджають, бувають наші друзі,
Пам'ятаю, Оля приїжджала, розказала, як там люди живуть, каже, і коли яка мама обривається шкурку з курей, каже, мені ж, каже, сльози на глазах, каже. А там, каже, діти голодують, там вони нічого не мають, каже, там, де вона була, в Панамі, в других місцях. Так що ми благословляємо нашу молодь для місіонерського служення. Робіть все, що можете, во ім'я Господа, для слави Божої. Ще така записочка. Сьогодні ми маємо молодіжне посещення до сестри Христі Залуцької. З молоді піде Віктор Ковальчук. Просьба до молоді, щоб сідали по декілька людей в машину, так як там дуже мало парковок. Нема де паркувати, буває, машини. Завтра молодіжне служіння. Нехай молодь приходить. Молодь, ідіть на молодіжне зібрання, будь ласка, не пропускайте ніколи молодіжне зібрання. Значить, в суботу, 23 числа, слідуючу суботу, буде молодіжна з'їзна молитва в 6 годині вечора. Будуть молодь із різних церквей, ну, десь в пределах 6-7 церквей. Так що, будь ласка, молодіж, 23 числа вечором буде така молитва. А на 11 годин, чуєте, суботу на 11 годин, має бажання бути одна жінка, яка працює в Social Security. Вона хоче бути на церкві, да, і провести такий семінар, розказати за пенсію, як правильно складати гроші, коли правильно йти на пенсію. Тобто різні питання. Олег Пінде до мене дзвонив, каже, Саша, стоїть-ка послухати. Це не для пенсіонерів, вони вже мають пенсію. Це для нас, молодих, які в майбутньому мають отримати пенсію. Воно дуже корисно. Каже, я думав, що я багато що знаю. Але коли я її послухав, кажуть, що я дуже ще мало знаю. Так що, будь ласка, на 11 годин в суботу, якщо є бажання прийти послухати, задати любе питання для неї, вона є працівник Social Security офісі і говорить на російській мові. Так що, будь ласка, можете прийти на 11 годину в суботу. Ігор. Брати і сестри, у мене таке звернення. Хтось сьогодні зробив пожертвування в такому конверті і написано «Общий фонд і строїтельний фонд». Тобто ви їх розділили, і я так розумію, що хочете, щоб на вас записали, але нема ні ім'я, ні фамілії. Якщо хтось хоче, щоб поправити це, зайдіть, будь ласка, в бухгалтерію після собрання. Браті і сестри, у мене таке об'явлення для всіх, хто має підлітків в своїх сім'ях. Сьогодні у нас буде екзамен, і ви знаєте об этом, многие подростки знают об этом, серьезно готовились. После служения они остаются, и мы покормим их, и потом будет у нас экзамен где-то примерно до 5 часов, практически до вечернего служения они будут там находиться. Через то благословите их, поддержите их, помолитесь за них, чтобы они хорошо сдали тот экзамен, и пусть Бог благословит. Спасибо. Значит, следующая неделя, Велике свято Трійця, Сошестя Святого Духа. Зібрання будуть на 10 ранку, на 6 вечора. Понеділок, чуєте, Memorial Day, вихідний день. Будь ласка, нікуди не роз'їжджайте. Це дійсно другий день Великого свята Трійця. Так що на 10 ранку так само і на 6 годин вечора, понеділок, слідуючий другий день, буде мати зібрання. І за того, що це вихідний буде день, в основному предприятия не будуть працювати. Ну, а вже вівторок, третій день, так як обично ми три великі свята святкуємо по 3 дня. Ізраїль по 7 днів святкував, ми по 3 дня. І третій день вівторок буде на 7 годин вечора, робочий день. Ну, і вже середу тоді зібрання не буде, в слідуючу ж. Цю середу ще буде, так що приходьте, а в слідуючу середу тоді вже не буде. Брати і сестри, прошу помолитися за мого чоловіка, щоб Бог його оздоровив. Також ми хочемо подякувати Бога за все, що він посилає в наше життя, жінка просить. Просимо помолитися за покаяння наших синів, щоб вони служили Богові, батьки просять. Прошу молитися за покаяння чоловіка і синів, дякую. Помоліться, будь ласка, за сина, щоб Бог укріпив його духовно і оградив від напасті диявола, батьки просять. Помоліться, будь ласка, за нашого внука, йому 2 роки, в нього дуже висока температура і не може нічого їсти, ми віримо в молитву церкви. Дорогі брати і сестри, просимо помолитися за сина і невістку, щоб Господь їх навернув у церкву, просять рідні. Помолитися за Анатолія Бабець, просить мама, дякую за молитву. Прошу помолитися за мою дочку Люду, щоб Господь оздоровив її, в неї сильно болить голова, просить мама. Прошу помолитися за спасіння дітей і внуків, мама просить. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу останню молитву. Якщо нема церкви, давайте приклонимо коліна. Вознесемо гарячу молитву до нашого Господа. Молимося.
Боже наш, ми щиро тебе дякуємо, Господи, що ти нас купив дорогою ціною. Ти назвав нас своїми, Боже, ми є твої. Ми тебе дякуємо, що ти нам відкрився, Господи, як багато людей вокруг нас, які не знають тебе. Це бідні, нещасні люди, Господи, Боже наш. А ми тебе дякуємо, що ми тебе знаємо, нашого люблячого, доброго Господа, ти є завжди з нами. Ти обіцяв бути з нами, ти обіцяв не оставляти нас ніколи, коли ми тебе не оставимо, Боже наш. Наша молитва до тебе за всі нужди твого народу, Господи, дорогі. Я тебе прошу, благослови, Господи, і тих, хто нуждається в благословенні. Хто нуждається в ісцілінні, ісцеляй, Господи, ти є сильний Бог, щоб ісцеляти. Боже наш, оздоровляй любу хворобу. Я немає тяжкої хвороби, Ісус. Для врачів буває тяжка хвороба. Вони бувають безсильні, Господи, вони не можуть допомогти. Але ти є Бог, той, який сотворив чоловіка, і вникаєш во всі його внутрішності, Господи, дорогий Бог, ти все знаєш. І той, який все можеш, Господь, оздоровляй. Являй твої сили і славу. Боже наш, як багато батьків просять за своїх близьких і рідних. Жінки просять за чоловіків, за синів, за дочок, Господь, які не знають тебе. Або які ставили свою церкву, Господь, які блукають в цьому світі. Боже наш, спаси ти їх, Господь, спаси. Ти є сильний, Боже, би спасати. Ти маєш багато методів, средств, як людей навертати до спасіння, Господь. Як міняти їхнє серце. Ти є Бог, який робиш цю внутрішню операцію. Береш камінь на серце, даєш плотяне. Ісус, дорогий. Роби свою роботу в цей останній час. Являй твою силу і славу, Господь та Бог теж. Я прошу тебе, благослови весь народ, Господь, нашу церкву благослови, наші дітей, молодь наш Ісус. Возбуди ревність їх, Господь, для твого служення, щоб дійсно не служили тобі від щирого серця, від глибини серця, щоб боялися всякого гріха, Боже наш, але щоб любили тебе, служили тобі і були вірні тобі. У нас, батьків, завжди переживання за наших дітей, Господь, щоб вони були християнами, Ісус. Ми не просимо тебе, щоб вони були великими в цьому світі, щоб мали якесь, Господь, велику зарплату, Господь, Тарі Бог, щоб були дуже багато. Ні, ми тебе просимо, Ісус, щоб вони були віруючими, щоб любили тебе всім серцем, Господь, і були вірні тобі, щоб, Господь, боялись гріха, але йшли за тобою, Господь, куди б ти їх не повів. Боже, благослови. Хто, Господи, Боже наш, любить місіонерство, благословляє їх. Дай, щоб вони їхали на місіонерську працю. І цих молодих братів, які бажають поїхати в Україну, щоб там потрудитися, Господь. Тарі побачити, як живуть в Україні їхні сверстики, благословити, Господь. Я ще раз те прошу, благословляй всіх, хто щось робить во ім'я Твоє, надрі, Господь. Брата Сашу Бушка, який кожен день на цій території, який своє посвящає, благословити його, здоров'я дай для нього. Тому що в нього здоров'я слабеньке, Господь, Тарі Бог, а ти укріпити його, ободри його, Ісус. І дай, щоб його руки ніколи не опускалися. І останні всіх нас, розбуди ревність до діла Твого, до дому Твого, Господь, Тарі Бог, щоб ми могли жертвувати, щоб ми могли трудитися, щоб ми могли щось робити, себе вкладувати в діло Твоє, наш Господь, дорогий. Тому що в останній час ми живемо. Скоро прийдеш, ти забереш своїх від землі. Як важно нам прийти не з пустими руками, Ісус, але получити награду за всі труди наші. Тому що ми спасіння получаємо даремно по вірі, але нагороди получаємо за працю нашу, за труди наші, Господь, за нашу жертвеність. Боже, благослови. Благослови церкву нашу. Наша молитва до Тебе, Господь. Ми чекаємо переміти, Господь, Тарі Бог, коли нам дадуть дозвіл робити реконструкцію, щоб всі люди помістилися в одному залі, Ісус, дорогі. Наша молитва до Тебе, благослови цю справу. Розполагай серце начальствуючі, Господь, щоб вони були відкриті до народу Твого, до церкви Твоєї. І дали дозвіл нам, Господь, Тарі Бог, щоб могли будуватися. А народ розполагає серце, Господь, щоб вони могли жертвувати на діло Твоє, на дім Твій, Господь. І могли приходити потім працювати. Ісус, ми так нуждаємося в Тобі. Ми не хочемо робити без Тебе нічого, тому що не будемо мати успіха. Але коли Ти є з нами, коли Ти є впереді, а ми за Тобою, тоді буде успіх і благословіння. Благословляй нас і будь з нами завжди. Ніколи не залишай. Боже, вечірні зібрання теж благослови. Всі ми нуждаємося в Тобі, ми залежні від Тебе. І Тебе за це ми дякуємо. Хто переживає якісь трудності, Господь, скорботи, Ти все знаєш, Ти все бачиш. Зайди в ці дома. Хто знаходиться в якійсь депресії, Господь, Тарі Бог, зайди в ці дома. В домах, де немає миру, пішли Твій божественний мир. Дай смирятись перед Тобою, Господь. Щоб чоловіки і жінки могли об'єднатися між собою, Господь. Любити друг друга і любити Тебе. І вірно Тобі служити. Боже наш, на Тебе надіємося ми. І Тебе за саме дякуємо. За зібрання це, за Твоє слово, яке живе і діюче, яке торкається наше серце. Ми Тебе дякуємо. За всі милості Твої, Ти достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать